Росія шукає способи, як уберегти те, що залишилося від колись грізного Чорноморського флоту. У щоденному огляді від британської розвідки вважають, що саме тому російські кораблі не виходять з портів базування. Російський ВМФ швидше за все вдався до обмеження своїх операцій східною частиною Чорного моря, оскільки його втрати зростають. Оскільки Україна продовжує шукати можливості для завдання ударів на відстані, російське Міністерство оборони було змушено активізувати зусилля зі збереження свого флоту в Чорному морі. Щоб проінспектувати ті самі зусилля зі збереження решток Чорноморського флоту, до окупованого Криму прибув російський міністр нападу Сергій Шойгу. У Міноборони Сполученого Королівства переконані, що Шойгу робив наголос на щоденних тренуваннях, які дозволять вдень і вночі відбивати атаки морських дронів. Шойгу також наказав встановити додаткове великокаліберне озброєння на кораблях для посилення їхньої обороноздатності. Що касається атаки бабок, днем, ночью, щоб ми в любую погоду смотрели, що у нас всі екіпажі були готові. Про посилення ФСБшно-прикордонних загонів у Чорному морі говорив Владімір Путін, але жодної конкретики ватажок росіян і воєнний злочинець не розкрив, який не зміг вимовити, у чому ж причини такої раптової необхідності захищати власний флот. И дальше наращивать боевые возможности пограничных органов и эффективность мобильных групп. Причем не только на сухопутных участках, но и на морских направлениях. Прежде всего, разумеется, это касается сегодня Черного моря. Сергій Шойгу наказав встановити додаткове великокаліберне озброєння, бо кремезні і неповороткі кораблі не в змозі повноцінно захиститися від швидких та маневрених безекіпажних катерів ГУР та СБУ. Ба більше, у кількох нещодавніх атаках на ракетний катер «Івановець», великий десантний корабель «Цезар Кунніков» і патрульний корабель «Сергій Котов» українські фахівці задіяли цілі зграї морських дронів «Магура». В принципі, в навчальних центрах мають бути відповідні полігони. Тобто ці елементи відпрацьовуються ще в процесі підготовки взагалі моряків. Ми можемо помітити, що вони застосовують стрілецьку зброю, фактично кулемети, ручні автомати так само, тому що при такій відстані, такі цілі, фактично цей корабель відбити не може бортовим озброєнням, тому що просто не розрахований, побудований він ще за часів СРСР. Не було тоді таких загроз. Дмитро Плетенчук наголосив, що росіяни не можуть дозволити собі залишити Чорноморську акваторію, тому експериментуватимуть з можливим захистом від атак на морі. Поза тим, за 2 роки цієї фази війни українські сили оборони знищили чи пошкодили 1/3 Чорноморського флоту. Лише цьогоріч безекіпажними катерами «Магура» Ві-5 головного управління розвідки вдалося відправити на дно 3 російські кораблі. А після перетворення на решето патрульного корабля «Сергій Котов» біля окупованої Керчі 5 березня ворожий флот жодного разу не вийшов у відкрите Чорне море. Російські силовики схопили жителя Ак'яра за антивоєнний напис на виборчому бюлетені. 18-річний Ілля прийшов на незаконні вибори, організовані в окупації. Але замість очікуваної позначки навпроти прізвища чинного ватажка росіян, члени так званої виборчої комісії вгледіли на бюлетені вже вкинутому в урну «Ні війні та мир Україні». Співробітники незаконної дільниці забили на сполох через протест юнака. На місце відрядили цілу слідчу оперативну групу на чолі з окупаційним заступником начальника відділу забезпечення громадського порядку. Іллю знайшли та затримали. Як стверджує російське видання «Астра», окупаційні силовики планують звинуватити юнака у так званій дискредитації російської армії. 881 мільйон рублів за пенсіонат Ігоря Коломойського хоче виручити окупаційна влада Криму. Кримське майно підслідного українського бізнесмена на Чорноморському узбережжі Алушти виставили на продаж
після фейкової націоналізації. Рекреаційний комплекс «Лазурний берег» зазначений як об'єкт незавершеного будівництва. У 70-ті роки минулого століття пансіонат зводили для партійної еліти. У лот включили земельну ділянку площею майже 59 тисяч квадратних метрів, 52 споруди, серед яких спальний корпус на 300 місць, адміністративний приймальний корпус, клуб-їдальня, закритий плавальний басейн і літній кінотеатр. Окупаційна влада оголосила так званий аукціон на 18 квітня. А це вже інший лот від окупаційного міністерства майнових і земельних стосунків Криму і у значно ліпшому стані. Центр відпочинку «Європа» на набережній Партеніта, що південніше Алушти, також минулоріч віджали у структур, нібито пов'язаних з бізнесменом Ігорем Коломойським. Окрім самого центру площею у майже 9 тисяч квадратних метрів, у лот увійшли 37 об'єктів, розташовані поруч підпірні стіни, гуртожиток для персоналу і навіть центр водних видів спорту. За весь комплекс окупаційні ділки хочуть не менше 450 мільйонів рублів. Описали, опечатали и все. Угу. А до этого он работал, да, и посетителей принимал, и все? Ну, в прошлом сезоне, да, говорят, тут же хозяин был другой, а потом хозяин якобы, по слухам, перед Новым годом умер, и все. Після початку повномасштабного вторгнення окупаційна влада Криму на чолі з Сергієм Аксьоновим анонсувала масштабний віджим майна у відомих і публічних громадян України. Загалом з осені 2022 року під незаконну націоналізацію потрапили приблизно 750 об'єктів. Зокрема, елітний готель співачки Софії Ротару, вілла «Софія» у Ялті, база київського футбольного клубу «Динамо» біля Кефе, пансіонати підприємств олігарха Ріната Ахметова та навіть будівля офісу Меджлісу в Акмеджиті. Перлиною фейкових аукціонів стала квартира, яка належить дружині президента України Володимира Зеленського у Ялті. Її буцімто продали дружині московського поліцейського за понад 44 мільйони рублів.